Тиша. Так, друзі, привіт. У нас тут качина грудка. Дивіться, яка. Шмалена. Пахуча. Страшне. Може, теж запустимо в продажу? Ще не знаю. Ну, а поки знімемо рецепт. Ці плівочки треба зняти. От бачите, тут теж. Чик. Незручно. Отут є мале філе. Ось так. Чикс. Чикс, чикс. Убираємо його. Я отак от відкладаю це мале філе. Потім беру його, солю, перчу і на сковорідочці по одній хвилиночці його смажу, а потім складаю. Підчищаємо качечку, плівочки. Ну то так зрозуміло, щоб воно було, ну, красиво. Можете нічого і не робити, але я ж за те, щоб вдома собі зробити так, як в ресторані. Ну, якщо ми будемо продавати її, то я це, все це за вас зроблю. Вам залишиться тільки достати її і засмажити. Ми робимо на них надрізики. Надрізики так. Оп. Оп. Бажано ще не прорізати м'ясо. Ну, то як вийде. Бачите, я трішки прорізав. Можна ось так. Можна ось так. От одну посмажемо так, одну посмажемо так. Ну все, пішли смажити. Ось жирочок, який ми пообрізали. Ось мале філе, пам'ятаєте? Ну і звісно, для вас тут одна секунда. Ось мале філе, раз, і сюди. А то уточки. От, я розкопив жирочок трішечки. І зараз оці філесочки кинув сюди. Отак трішечки беремо нашу розмаринову сіль. Отак. А тут я ще топлю, в мене спаржа є. Мені там пацани підігнали спаржу, то ми зараз її засмажимо. Ще не сезон, але сезон, коли ви там пам'ятаєте, в маї. Ой, в маї, травні. В маї. Що таке май вообще? Перегортаємо, дивись. Оп. А, це нам продюсер їжа. Ось малий філе раз. Ось мале філе два. Філюшку беремо. Ось тут раз сковорідка має бути суха, ну, не треба на ній нічого лити. Ми ж, ну, то я лив туди шкварки, ну то не обов'язково. Беріть, утка і так жирна, вона з неї піде. І на шкуру кладемо. Так. От. От на шкурку, раз. Ось краса, дивіться яка. Бачите? Підшмалякалась луточка, качечка. І тепер беремо. Воно буде бризкатись, але треба так. А. І ось так от поливаємо. Ось так, щоб вона побіліла. Якщо ви хочете, можете туди додати чесничок, там, розмаринчик, що хочете. Я взагалі-то люблю її з ягідним соусом, але соус ягідний, то якось потім ми знімемо. Ідеально. І обсмажити на сковорідці, а потім довести в духовку. І це буде пушка, я вам обіцяю. Ось так. Шкірою догори. градусів, 10 хвилин з конвекцією. Ну, якщо там, може, і 8 хвилин. Якщо просмажечка. Ну, до 10 хвилин, то в нас має бути медіум якийсь там. Перший грім, не прильоти, а грім. Так, аспарагус. Аспарагус там чиститься дуже просто, я вже почистив, отак берете його, відламуєте, то що відламується в мусорку. І оце, на грім. Якщо смажити вдома на сковорідці, трішечки його збризнути цим олійком. Наша розмарінова сілька. Спаржимо вже під шмалину, достаємо утічку, отак от раз, отак от два, потім беремо ось цей сок на спаржу, виливаємо отак, гарнесенько, оп, ай, о, дивіться, медіум, бачите, 10 хвилин, то медіум, 8 хвилин буде медіум ре. Ну і там далі все як завжди.
Ну, ось такий спосіб саме через духовку. Це дуже суперово, рівномірно і смачненько виходить. Поки ми тут шукали нашу розваринову сіль фірменну, яку фірмову, я сам зробив. То в нас там з'явився перший офлайн замовлення, перше. За це ми посолимо нашу качечку. Ось так, чик-чик-чик-чик. О, так. Так, і що? Дегустація. Так, беремо качечку. І спаржечку беремо. Ось так. Що вам сказати? Все як завжди. Дуже смачно. Жорик, як завжди, стоїть позаду Яни. Чекаю поїсти. Угу. Все. Всіх люблю. Всім пока.